Головний комунальник Черкас намірився на вихід. Андрій Наумчук уже поклав заяву про звільнення на стіл тимчасового мера Черкас. Причини такого рішення поки невідомі. Нагадаю, Андрій Наумчук очолив житловий департамент мерії лише півтора місяці тому. До того, ще при колишній владі він устиг попрацювати директором Черкасаелектротрансу та очільником міського управління вуличної інфраструктури. Як повідомив Віктор Білоусов, заяву про звільнення свого підлеглого він поки не підписав. Я ще його пробую умовити, щоб він не йшов, тому що ця ділянка роботи надзвичайно важлива, вона надзвичайно чутлива для містян, і людину відповідальну і, скажімо так, яка надзвичайно багато часу віддає цій роботі, не так просто знайти на ту зарплату, яку сьогодні вони отримують.